Будівлі, що валяться, захаращене подвір'я і ржавий паркан та нефарбовані лавки. Це не вигляд розбомбленого господарства на Сході. Це музей Мирослава Ірчина у П'ядиках. Саме таким побачили його ми цього тижня. Яким він має стати за 10-15 днів, дивіться далі. Якщо б сільський голова не спинив автівки біля цих старих будівель, ми проїхали далі. З вулиці виглядає, що тут мешкають неохайні сільські газди. Однак таблиця на одній із хат свідчить, що це музей Мирослава Ірчина. Роман Сікорський каже, що вже найближчим часом збере громаду, щоб навести тут порядок. Музей – це є історія нашого села, але основна проблема, що він практично нічим і ніким не фінансується. Якщо б, наприклад, було передбачено фінансування музею, я думаю, що проблем взагалі ніяких би не було. Але люди повинні всі наші п'ядицькі зрозуміти, що це є наша історія, її треба берегти. І не один Роман Сікорський, який є на даний час сільським головою, відповідає за це. А ми всі відповідальні за стан цього музею. По результатах сьогоднішньої наради, у суботу ми плануємо перекрити ось цю хату, музей нову. Бляха вже є закуплена за бюджет сільської ради з фонду розвитку. Є всі комплектуючі матеріали, а наші майстри п'ядицькі. Дякувати Богу, вони готові безкоштовно це все зробити. Представник відділу культури Оксана Сушарива розповіла, що їхні працівники проводять за потреби екскурсії до музею. Під час толок долучаються до прибирання. Тому вона запевнила, що обов'язково культпрацівники допоможуть громаді відновити охайний вигляд садиби. Це громадський музей, який знаходиться на балансі сільської ради, але постійно ми стараємось підтримувати. Тобто, коли в нас є екскурсії, наші працівники, бібліотечний працівник завжди проводить ці екскурсії. Ми стараємося допомогти, щоб благоустрій завжди був біля території. Ну і, звичайно, буде допомога, коли треба буде самий музей привести в порядок, зробити ремонтні роботи. Ми будемо допомагати, будемо робити нашими силами по можливості, що можемо, будемо допомагати. Обидва керівники району поставили завдання – навести на територію музею порядок. І Любомир Глушков, і Богдан Болюк взяли це на особистий контроль. Тому попередили всіх присутніх, що в разі невиконання всі відповідальні особи будуть покарані. Я крайне незадоволений тим, яким чином тут підтримується порядок, в якому стані зараз перебуває цей музей. І відповідальність, звичайно, лежить на багатьох людях, які безпосередньо і персонально повинні нести відповідальність. Сьогодні я зробив висновки, ці люди будуть притягнуті до відповідальності за те, що неналежним чином відносяться до своїх обов'язків. Але перш за все хочу сказати, що цей об'єкт знаходиться на території сільської ради. І сільська рада, голова і громада повинні докладати всіх зусиль від них можливих. Хто не буде шанувати і пам'ятати історії, той не має народ майбутнього. Я думаю, це і зле, що питання не поставили перед формуванням бюджету. Адже це невеликі кошти і з мобілізації громади, і ми могли виділити ці кошти для того, щоб взагалі ж не було проблеми. Це проблема, яка дуже швидко вирішується. На усунення проблеми відповідні установи і організації мають 2 неділі. Опісля цього наш канал покаже вам, як має виглядати приміщення музею. З П'ядиків Богдан Малецький, Андрій Грищук, програма «Події НТК».